закритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина, і наша команда підготувала для вас випуск новин понеділка. Зафарбують у жовтий. Україна вже відзавтра може опинитися в жовтій карантинній зоні. Остаточне рішення має прийняти Держкомісія з техногенно-екологічної безпеки. Професійна діяльність або особисті стосунки – це основні версії, які розглядає слідство у справі загиблих від вибуху у Дніпрі Дар'ї Гречищевої та Олексія Кавлака. До Дніпра привезли людиноподібну стелу. Її знайшли під час розкопок курганів у селищі Токівське. Це 103-я кам'яна статуя в історичному музеї Яворницького. Перше в Україні. У Дніпрі відбувся унікальний турнір «Hard Combat». Бої в ексклюзивному форматі 2 на 2. І тепер про це та інше більш детально. Україна може незабаром опинитися в жовтій карантинній зоні. Про це йшлося на нараді під керівництвом прем'єра Дениса Шмигаля. Остаточне рішення має прийняти 21 вересня Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Якщо рішення ухвалять, то в жовтий Україну зафарбують 22 вересня. Тоді будуть дозволені масові заходи за участю однієї людини на 4 квадратні метри. У кафе та ресторанах не більше 4 людей за столиком. Кінотеатри працюватимуть із заповненим залів менш ніж на 2/3. Спортзали теж працюватимуть у разі обмеження кількості відвідувачів. Якщо відвідувачі та щонайменше 80% працівників кафе, кінотеатрів, спортзалів матимуть хоча б одне щеплення або актуальний ПЛР-тест, обмеження жовтого рівня не застосовуватимуть. Крім того, через погіршення епідемічної ситуації уряд подовжив адаптивний карантин в Україні до 31 грудня 2021 року. 2265 – саме стільки нових інфікованих коронавірусом зафіксували в Україні за минулу добу. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. В антилідерах Харківська, Чернівецька, Одеська, Тернопільська області та столиця. А на Дніпропетровщині занедужали ще 148 мешканців області. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Павлограді, Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Загалом на Дніпропетровщині понад 140 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Одужали більш ніж 133 тисячі мешканців. У регіоні зробили вже понад 1 мільйон щеплень від COVID-19. Професійна діяльність і особисті стосунки – це основні версії, які розглядає слідство у справі загиблих від вибуху у Дніпрі Дар'ї Гречищевої та Олексія Кавлака. Про це повідомили на брифінгу в обласній прокуратурі. Де знаходилася вибухівка і якого типу – на ці питання відповіді не дали, кажуть таємниця слідства. Зараз проводять експертизу та досліджують відео з камер спостереження. Водночас підтвердили потужність вибуху – 1-2 кілограми тротилу. Нагадаємо, трагедія сталася 15 вересня на проспекті Богдана Хмельницького. Там вибухнула автівка, в якій загинула речниця ДСНС області та інструктор-парамедик. Попередню справу кваліфікували як теракт. Її розслідує СБУ. Ми розглядаємо всі версії того, що могло відбутись. Якщо групувати дві версії, то знову ж повторюся, одна група версій пов'язані з службовою діяльністю, з професійною діяльністю цих осіб. Інша версія з діяльністю не пов'язана, а пов'язана з якимись певними особистісними відносинами. Ці люди були досить неконфліктними, тому чи були якісь, може, ті такі приховані погрози, ми зараз вивчаємо і досліджуємо. У прокуратурі розповіли і про викриття злочинного угруповання, п'ятеро членів якого забезпечували наркотиками в'язнів однієї з виправних колоній Дніпра. Незаконний бізнес організував у вересні 2020 року 39-річний чоловік, який відбував там покарання. А посередником були співмешканка засудженого та екс-правоохоронець. Зловмисники фасували метадон у сліп-пакети і перекидали посилки через паркан. Щомісячний дохід складав від 150 до 200 тисяч гривень. Підозрюваних взяли під варту без права внесення застави. Санкція статті – від 7 до 12 років за ґратами. У виправній колонії були вилучені також наркотичний засоб метадон, десь на общу суму до 200 тисяч гривень. Були вилучені грошові кошти, банківські картки, були вилучені записи чорнові, в яких фіксувалися день передачі, година, суми, які надходили за вказану продукцію, як організовувалися на виправній колонії.
Знімальна група «Відкритого» завершує серію сюжетів про мужніх та рішучих, чиї обличчя приховані шоломами. Цей сюжет мав би вийти до професійного свята ДСНСників 17 вересня. Однак вибух, який уніс життя речниці обласної ДСНС Дар'ї Гречищевої, вніс корективи до розкладу. Сьогодні наша знімальна група розповість про рятувальника Владислава Білоконя, який не тільки приборкує полум'я, а й пише книжки. Про що розповідає та чим надихається – далі в сюжеті. Уже 3 роки молодий рятувальник з Кам'янського Владислав підкорює вогонь у лавах ДСНСників. Зізнається, найскладнішим для нього залишається не приборкання полум'я, а спілкування з людьми на пожежах. Є багато таких саме контактів, коли ти маєш правильно підійти до людини, правильно розповісти їй, що їй сюди не можна заходити. Тобто ось це дуже така важка робота. У виборі професії хлопець не сумнівався. Владиславу подобається випробування. Сила, швидкість, бажання допомогти – неабияк мотивують досягати нових висот. Та всього цього, каже хлопець, не досяг би без підтримки близьких. Всі близькі, вони якось обережно підтримували мене. Тобто вони казали, що будь-який мій крок в житті, вони з хвилюванням одобрювали. Попри небезпечну роботу, хлопець знаходить час на творчість, пише книжки. Пристрасть до письменницького ремесла помітив себе ще змалку. Каже, починав у шкільні часи з невеликих віршиків, а більш серйозно почав творити 8 років тому. У 2020-му Владислав видав першу книжку про фантастичні пригоди під назвою «Таємниця мертвого лісу». І неабияк пишається своїм первістком, а читачів інтригує рядками з книжки. «Зв'язне небо навілось нічними облаками. Все происходящее здесь, близ мертвого леса, сейчас сливалось в единую картину небесного подножия. Все упорядочено, симметрично, все будто на своих местах». Каже, працював над книгою майже рік, а надихала на творчість класична музика та кохана дружина Тетяна. Своєю схильністю до творчості Владислав Білоконь здивував і своїх колег. «Прийшов до нас Владислав, про його здібності там, як письменника ніхто не здогадувався. Звичайно, проявив себе він як кваліфікований співробітник з перших днів. А коли той написав книжку, моментально зацікавились, прочитали плід його творчості і були приємно вражені. «Описання природи, грубо говоря, от це там, просто от, коли читаєш, таке впечатлення, що ти стоїш от іменно возле цього озера, возле цього мертвого лісу». Свою першу книжку Владислав видав обмеженим тиражем лише для близького кола. Однак прочитати її можна в інтернеті. Зупинятися на одній книжці хлопець не думає і вже планує наступну. «Вона буде набагато більше, ніж ця. Вона там разів 5 буде більше, вона буде більше, вона покаже світ цей середньовічний більш з широкого боку». Владислав обіцяє, роботу рятувальника не покине, а читачів і надалі дивуватиме новим світом фантастики. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». День захисника перейменували. З 2021 року, 14 жовтня, святкуватимемо День захисників і захисниць України. У Верховній Раді цей законопроєкт підтримали 317 народних депутатів. Жінки все частіше стають на захист нашої держави. Наразі у Збройних силах України на рівні із чоловіками служать практично 32 тисячі представниць слабкої статі. І майже 1000 з них – старші офіцери. Статус УБД за участь в операції Об'єднаних сил мають до 10 тисяч жінок. У 2018 році були внесені зміни, відповідно до яких жінки мають можливість тепер обіймати будь-яку посаду. І тепер, говорячи про жінку в армії, це не є знак дорівнює з співробітниками кухні, медики. Жінки зараз – це снайпери, жінки зараз – це кулеметники, жінки зараз – це мінери. На рівні з чоловіками воюють. Понад 15,5 мільйонів гривень на 82 проєкти. Стільки грошей за 5 років отримали ОСББ Дніпра за програмою «Бюджет участі». На них ремонтували будинки, системи опалення, покрівлю, міняли вікна, ліфти, встановлювали дитячі та спортивні майданчики. Про найактивніших учасників програми – далі в сюжеті.
Представники ОСББ, що на робочий 152, подають свої проєкти до програми «Бюджет участі», відколи вона з'явилася – з 2017 року. За цей час запропонували 14 ідей, 9 із них перемогли. Їхні автори отримали гроші на благоустрій будинку та прилеглої території – майже 1,5 мільйона гривень. Приймаючи участь у програмі «Бюджет участі», якраз це ОСББ змогло реалізувати такі проєкти, як асфальтування двору, благоустрій території двору. Тут встановлені дитячий та спортивний майданчик, ремонт покрівлі, ремонт системи опалення, ремонт ліфтового обладнання. Керівник ОСББ і автор проєктів Андрій Карабаєв говорить, завдяки перемозі в бюджеті участі цьогоріч у будинку відремонтували покрівлю. Ми можемо подавати кілька проєктів одновременно, тобто до 6. Ми можемо зробити конкурс, ми можемо об'єднати весь дім, ми можемо об'єднати сусідні дома. Тобто, тут дуже багато можливостей, тобто це як благоустройство дому на основі софінансування, або ж благоустройство придомової і взагалі території мікрорайону, тобто починає установки урн, скверів, там, алеї і так далі, де просто за 100% бюджетних грошей. Тобто, звісно, тут можливості програми просто колосальні. А це житловий масив «Сокіл». Тут також живуть одні з найактивніших учасників програми «Бюджет участі». За 5 років реалізували 19 їхніх проєктів-переможців на 5,5 мільйонів гривень. На ці гроші облаштовували тротуари, міняли вікна у будинках, купували комп'ютерну техніку у школу, ремонтували хореографічний клас, встановлювали лави та урни, облаштовували ігрові та спортивні майданчики. По адресу жилмасів дом 1, корпус 11, дом 10 і екіпажний 2. Тут була така площадка пустиря. Тут реалізовано 3 проєкти по бюджету участі. Один великий на 1 мільйон гривень – це «Сокол Kids Track», который является дорожками с резиновым покрытием для безопасного катания деток. Также здесь реализован проект тротуарных дорожек с перилами, лавочками и садовые качели. Цьогоріч тут втілять у життя ще 5 ідей. Зокрема, облаштують зону вигулу для собак. Відреставрують пішохідну зону на бульварі Слави 40, відновлять тротуар поблизу першого будинку на «Соколі 1». Через наш департамент проходить і частина проєктів «Бюджет участі», і, як ми зараз бачимо, наприклад, ремонт доріг. Зараз в районі будинку «Сокіл-1», будинок номер 1, проходить досить масштабний великий ремонт дорожнього покриття. Це близько 20 тисяч квадратних метрів. Наразі проходять роботи підготовчі, це установка бордюрного каменю. До 2021 року ОСББ самотужки готували та реалізовували свої проєкти. Тепер же з документами та закупівлями їм допомагають фахівці управління з питань самоорганізації населення міськради. Ми разом з об'єднанням вже підтверджуємо, визначаємо технічні завдання, кваліфікаційні критерії і проводимо публічні закупівлі. І паралельно укладається договір на співфінансування, на бюджетне фінансування. Голова правління має можливість контролювати на кожному етапі реалізації всю діяльність, від ідеї своєї до її реалізації. «Бюджет участі» – це програма не лише для ОСББ. Подати проєкти, що мають на меті благоустрій Дніпра, може будь-хто. Загалом за 5 років у програмі перемогли майже 500 проєктів дніпрян. На них виділили 190 мільйонів гривень. Цьогоріч – 48 мільйонів. Учасників-переможців 6-го етапу програми, які отримують ці гроші на реалізацію своїх ініціатив, визначать уже у листопаді. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Ані час, ані люди її не змогли знищити. До Дніпра привезли людиноподібну стелу. Її знайшли під час розкопок курганів у селищі Токівське. Це 103-я кам'яна статуя в історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Зараз артефакт вивчають науковці. Вони ж визначать його подальшу долю. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Хтось взяв брилу, надав їй форму, придумав, де вона стоятиме та яке смислове навантаження матиме. І ось пройшло 4000 років, і вона в колекції історичного музею, і можна тут її бачити. Зараз вона тут, на подвір'ї музею, поруч з іншими людиноподібними скульптурами. А ще кілька місяців тому, завалена гілками та поросла травою, кам'яна статуя поодиноко сумувала в лісосмузі селища Токівське, що в Криворізькому районі. Там знаходиться курганний могильник. У лісосмузі було знайдено таку от кам'яну статую, кам'яну стелу. Таке трапляється часто через те, що кургани тривалий час розпахувалися, і якщо такі стели
випахували з курганів, вони заважали роботі сільськогосподарської техніки, їх просто могли переміщати, грубо кажучи, викидати. Скульптуру знайшли ще 2 роки тому, та тоді забракло грошей, аби перевезти її до музею. Весь цей час знахідка лежала на тому ж місці, де її розкопали археологи. І, на щастя, кажуть експерти, її обійшла незавидна доля більшості подібних артефактів. З Петропавлівського району нами було привезено кам'яну статую. На жаль, ми її знайшли вже розколоту навпіл. І вона використовувалася біля подвір'я в якості лавки. На ній просто її застеляли рядном і сиділи. Для непрофесійного ока це звичайний камінь, та для істориків. Власне, чим відрізняється така стела від просто каменю? Ну, по-перше, на ній помітні сліди штучної обробки. Вона стесана, тобто ми бачимо, що лицева і тильна сторона, вони сплощені, підпрацьовані бічні сторони. І головне, що видає всій статуї саме антропоморфну, тобто людиноподібну фігуру, це умовно виділений виступ голови і плечі. Це чоловік чи жінка, навіть професіоналам важко зазначити, не зовсім вони впевнені і про її функцію в кургані. Ми можемо припускати по якимось етнографічним аналогіям, що, можливо, це було як вмістилище душі, наприклад, померлого. Або ще вважається, що це був якби така, маркер географічний. У селищі Токівському таких знахідок чимало, адже сама природа дала нашим предкам матеріал для виготовлення кам'яних статуй. Тут великі поклади граніту. 4000 років тому людина навчилась його видобувати, а потім вже й обробляти. Іде тріщина між блоками каміння. В неї могли, наприклад, забити дубовий клин. Забивалося це тоді кам'яними молотами, як правило. Потім цей дуб могли поливати водичкою, він дуб набухав і тріщина розширювалася. Далі процес надання камінню людиноподібних форм. Ігор сам пробував це робити, каже, процес зрозумілий, треба один шматок граніту терти об інший. Працювала якась бригада людей, і вони це робили, скажімо, не роки, це робилося як, за сезон. Тобто, в принципі, тут, я думаю, це було не дуже важко по тих часах. Біля історичного музею ціла низка подібних знахідок. Ця кам'яна скульптура або ж приєднається до сородичів найближчим часом, або ж буде зберігатись у фондах музею. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Чотирилапий друг. У парку Шевченка пройшов кінологічний фестиваль «Гав-Гав-Фест». 2-й рік поспіль собачники Дніпра демонструють результати роботи з кінологами. Показові виступи дуетів бачила і наша Анастасія Вільхова. Сотні собак, десятки порід, одна безмежна вірність. «Гав-Гав-Фест» зібрав дніпрян та їхніх 4-лапих улюбленців. Разом долали смугу перешкод та демонстрували результати багатогодинних тренувань. Ніка, голос. Дніпрянка Аріна Бабенко разом із Самоїном на прізвисько Моніка на кінологічному фесті вже вдруге. Торік вони взяли 3-є місце. Цього разу Моніка покращила результат. Виборола золото та срібло у 2 конкурсах. Я достатньо довго готувалась, я вже з нею займаюся 1,5 роки, як мінімум, я чесно не вважала. І це правда дуже трудно. 2+1. Думай. Молодець. Тут имеет вес то, что какая собака. Допустим, у меня это очень характерная. Фестивальна програма насичена. Кінологічні покази з дресирування собак за різними техніками, парад собачих порід, конкурс «Юний хендлер», змагання «Дитина і собака», «Собака-компаньйон». Ми сподіваємося, що ми зможемо привити любов до собак, до тварин взагалі і навчити чомусь новому, і показати, в якому форматі може працювати сьогодення. Невеселощами єдиними. На фестивалі із присутніх і провідні розплідники собак України. Поради давали фахівці з утримання тварин зооконтролю. Проводили й майстер-класи з грумінгу та виготовлення тематичних сувенірів. В цілому мені би хотілося, щоб було таких фестивалів більше, тому що тут у нас не тільки елемент змагання, тут насправді така більше просвітницька робота. Ми закликаємо до відповідального ставлення до тварин. До поваги і гідного ставлення закликає людей і учасниця «Гав-Гав-Фесту» Еліс. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі презентували книгу «Леся Українка. Лісова пісня». Її присвятили одночасно двом знаковим подіям – 150-й річниці від дня народження української поетеси та 30-річчю незалежності України. У збірці майже 300 сторінок. На них поезія та драматичні твори. Видання проілюстрували роботами видатних українських художників, які жили та працювали у ті ж роки, що й Леся Українка, а ще й сучасних майстрів живопису та книжкової графіки. Ініціювала друк ювілейної книги Дніпропетровська облдержадміністрація, а презентувала книгу в театрі опери та балету народна артистка України, акторка театру і кіно Ада Роховцева. Така книжка, як Леся казала, досвітні огні урочисті, урочі, прорізали темряву ночі. Отак ця книжка прорізає оцю темряву ночі нашої свідомості і збуджує в нас бажання попрацювати головою. Тому що Лесю читати треба головою. Сьогодні для нашого театру велика честь презентувати цю цікаву книгу нашої великої поетеси Лесі Українки в рамках фестивалю «Перехрестя епох». Наш фестиваль «Перехрестя епох» сьогодні відкривається великим гало-концертом. Без мови немає країни. Більш ніж половина громадян спілкуються в побуті українською мовою. Такі дані Інституту соціології Національної академії наук України. У Дніпрі тих, хто повсякденні говорить солов'їною, менш ніж 50%, розповіла письменниця та викладачка Наталія Гейман у прес-центрі відкритого. Заохочувати українців до спілкування рідною мовою Наталія почала 2 роки тому. Навіть заснувала безкоштовний розмовний клуб. Провідна ідея – вільна комунікація українською і в побуті, і на роботі. Долучитися до мовного батальйону можуть всі бажаючі. Курси безкоштовні. У нас є сторінка в Фейсбуці, це ДУМ, добровольці української мови. У нас є сторінка в Інстаграмі, ДУМ Дніпро. І моя особиста сторінка в Фейсбуці, Наталія Гейман. Можете шукати оголошення, ми додаємо всіх в чат, тому що є якісь там питання, які маємо вирішувати. Так, кожен вівторок, кожного вівторка, 18:30, First Wave, Короленка 3. Спортивний вікенд. У Дніпрі після молодіжного чемпіонату України на татамі вийшли ветерани дзюдо. Турнір для спортсменів, яким за 30, частина 9-х літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки. Протягом дня чоловіки і жінки розіграли 16 комплектів нагород. Переможцем у командному заліку стала ветеранська збірна Дніпропетровщини. У неї 22 золоті, 11 срібних та 20 бронзових медалей. Свідком грандіозної спортивної події був і наш В'ячеслав Куліш. Прийшов, побачив, переміг. Легко та впевнено у ваговій категорії до 100 кілограмів тріумфував Михайло Кошляк. Президент Федерації дзюдо України власним прикладом надихнув на успіх партнерів збірної Дніпропетровської області. Хоча, зізнається президент, це було непросто. Я півтора року не тренувався, перенес 2 серйозні операції. Вот сегодня первое соревнование. Но готовлюсь к чемпионату мира. Турниром, то есть борьбой своей, удовлетворительно считаю. Не хорошо, не отлично, удовлетворительно. Есть ошибки, над которыми надо работать, но еще есть время. Вдалий почин президента підтримали й інші лідери ветеранської команди Дніпропетровщини. Ось так невимушено за лічені секунди здолати суперника – це почерк справжнього майстра. Багаторазовий чемпіон світу і Європи серед ветеранів Ілля Чимчіурі ділиться. Дуже скучив за змаганнями. Не тільки я, по-моєму, всі соскучились. Коли вже год ми не виступали нікуди, тільки одні тренування, коли соревновань немає, як-то щось надоїдати. Ось це було, є таке. Ну, сейчас все видишь, приехали, столько спасибо организаторам, так прекрасно провели, и всем ребятам, которые вышли побороться, это уже они чемпионы все. У ваговій категорії до 90 кілограмів перемогу святкував дніпрянин Євген Супрун. На турнірі Євген отримав почесну відзнаку у дзюдо – 2-й дан. Таке визнання надихнуло ще на одну перемогу, каже спортсмен. Головне, що ми тут. Ми на коврі, боремося, побачили
друзей, соперников. Настоящий, сегодня настоящий праздник дзюдо. Это как бы признание, ну, нашей работы, то, чем мы занимаемся. Как бы нам это нравится, мне это нравится. Я люблю дзюдо. Не пасли задніх і представниці жіночої ветеранської збірної Дніпропетровщини. На домашньому турнірі вони здобули 5 золотих медалей. Одна з них в активі досвідченої Оксани Кравченко. Я участвую в этом турнірі перший раз. Впечатлення хороші. Я даже рада, що я участвую. 3 схватки я вже виграла. Соперниці отлічні. Особенно соперниця з Британії, дуже технічна дівчинка. Чемпіонат України серед ветеранів тривав майже 9 годин. За підсумками виснажливого марафону, збірна Дніпропетровщини завоювала понад півсотні медалей різного гатунку та посіла перше місце в командному заліку. На другому та третьому місцях команда із Донецької та Кіровоградської областей. То, що вони всі тут, вони вже побідителі. І я думаю, що це дасть їм... Каждому из них новый импульс их личной жизни и также в том, чтобы расти и соблюдать принцип спортивного долголетия. Вже за місяць чемпіони та призери поїдуть до Португалії на головний старт року. Там із 21 по 24 жовтня відбудеться ветеранський чемпіонат світу із дзюдо. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вперше в Україні відбувся унікальний турнір «Hard Combat». Бої в ексклюзивному форматі 2-2. Пройшли в яхт-клубі «Січ». 8 пар, 16 майстрів з різних видів єдиноборств. Приїхали до Дніпра з Білорусі, Туркменістану та різних міст України. Про видовищні бої, враження спортсменів та організаторів Олександр Тущенко розкаже. Перша на ринзі – команда White Knights та Octagon. Кікбоксинг і тайський бокс проти самбо і рукопашного бою. У хлопців 3 раунди по 2 хвилини, аби визначитися, хто з них найкращий. Перемогу здобуває команда «Червоного кута». В основному бійців, які вийшли на ринг, по 10-20 років досвіду. Вони переможці українських, європейських та світових змагань. Всі хлопці дуже достойні, рівні, скажімо так, аутсайдерів я явних не бачу, так же, як і явних фаворитів. Тому може бути маса сюрпризів, плюс багато дуже серйозні як особисті. Спортсмены, каждый в единичном составе, а все-таки как команды они сработают, как построят стратегию, как правильно начнут они этот бой, ведь это ж 2-2. Хтось із хлопців роками тренувався зі своїми партнерами, інші ж познайомились, перш ніж прийняли рішення стати учасниками Hard Combat. Так а яка стратегія? Вийшов до бій? Нам главное, то есть я понимаю, что вот Жеки, то есть я даже его не знаю, то есть как бы да, мне главное побоксировать, также я думаю, ему главное побоксировать. Особливість змагань – два бійці можуть нападати на одного, один вибув через травму, інший має протистояти двом суперникам одночасно. Звичайно, без цього не обійшлось. Сергій з команди «Pabidim Team» разом з напарником перемогли в першому колі боїв та стали напівфіналістами. Молодець, молодець! Все, Сергій, не трогай! Не трогай, він задушить його! Оп! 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 Головне друг другу допомагати в цей момент, не розтірятися. Нам допомагали, звісно. Та в полуфіналі хлопці з Павлограду White Knights вибили Сергія зі змагань. Вердикт лікарів – ребра не зламані, але до бою не допустили. Я так вважаю, що другий раунд чисто за ними. Кошель дуже розозлився, видно. Тяжело зараз буде. 2 години видовищних боїв закінчились у півфіналі. За дощилою організатори вирішили перенести змагання. Навісу над рингом не було, бо цього дня синоптики прогнозували пориву вітру, який міг зірвати накриття та покалічити учасників чи глядачів.
Сносим, сносим! Эй! Сносим, сносим! Не забивай! Коли визначиться найкраща пара бійців чемпіонату «Хардкомбат», організатори пообіцяли озвучити на сторінках соцмереж. Для всіх, хто придбав квитки, вхід на продовження чемпіонату безкоштовний. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюсь та бажаю затишного вечора. Традиційно нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, будьте здорові і хай щастить!